Вітаю вас, друзі, на радіохвилі 100 FM і на телеканалі Чернівецький промінь, Ластівщине гніздо. Я Богдан Ластівка, і поговоримо ми сьогодні про наступне. Не так давно я написав такі два рядочки. Так колись було і нині ліс крадуть на Буковині. Тема розкрадання ліса вже звучала досить довго і тривалий час на телеканалах, телевізійних, на радіохвилях і також в друкованих засобах масової інформації. Саме про це і про інше ми поговоримо з нашим гостем. А у нас в гостях сьогодні голова громадської організації «Патріотична громада Буковини», помічник консультант народного депутата України Семена Семенченка Ігор Жижиян. Доброго дня, пане Ігоре. Доброго дня. Дуже приємно, що зголосились прийти, поговорити, поспілкуватись. Давайте почнемо спочатку, напевно, про вашу організацію, громадську «Патріотична громада Буковини». Що це за організація, коли вона була організована, сформована, і завдання цієї організації, які були на старті і сьогодні? Організація була створена в минулому році, здається, в червні вона починалася, саме створення. А відбувалось приблизно так. Перший захід, котрий було проведено засновником нашої організації, це розфарбували ми жовто-блакитний колір міст біля дріжджзаводу, той залізничний, вірніше залізничний, через річку Прут. Там фактично до речі, це була навіть не моя ідея, не моя ініціатива, але я її підхопив, ми там зустрілися, ми там познайомилися, ми обмінялися ідеями. Наступна ідея була моя розфарбувати жовто-блакитний колір міст біля Калинівського ринку. Це була надзвичайно велика робота пророблена, тому що на той міст пішло 400 літрів фарби. Не так все просто, так, як здається. Звичайно. І, якщо не помиляюсь, 11 чи 12 днів ми його фарбували. Спочатку там в перші дні збігались фотографуватись, там бажаючих було дуже багато, особливо чиновників, пофотографувались там з кісточками і повтікали. А все ж таки завершити роботу довелося нам до кінця. Хочу подякувати, користуючись нагоду, вже фірмі Рома, фірмі Гріка, котра дала допомогу фарбою, тому що, розумієш, це значні кошти, ми самі, самі себе не могли профінансувати, тому дякую їм. Якраз коли вже фарбувався той міст біля Калинівського ринку, тоді вже виникла ідея про створення все ж таки офіційно громадської організації. Ми зібралися, засновники, вони мене обрали головою, подали документи на реєстрацію, зареєструвалися, відповідно отримали пакет документів. Наступними кроками вже відбулося вже під егідою цієї громадської організації нашої розфарбування опор, електричних опор по вулиці Головній, по проспекту Незалежності, по Герою Майдану, жовто-блакитний колір. Ці всі прапора на опорах, на стовбах, котрі бачите по місту, це все теж наша робота, наша громадська організація. Це були початкові кроки. Пізніше, такі акції. Так, це були такі акції. Пізніше вони перейшли в акції протесту біля Сбербанку Росії на центральній площі. Пізніше лісові галузі, ми з лісовими оборонами боролися і далі продовжуємо боротися. Сьогодні є актуальне нове питання, свіже питання, котре теж болить наших активістів. Це Лопочнянське родовище. Там розкрадають нафту, там де безмежний видобуток газу і нафти, котрий навіть не обліковується. Там є ряд вже кримінальних справ порушень, в тому числі і за нашою ініціативою. Є 5 затриманих там, котрі прямо на місці незаконно переробляли ту нафту. Відповідно, якість того дизеля і бензина була дуже низькою. Там жалілися потім власники автомобілів, котрі там купляли той бензин і той дизель. І є вже факти, є справа кримінальна порушена СБУ. Проведена величезна робота в цьому напрямку, але це ще не все. Я думаю, що взагалі, якщо взяти Лопочнянське родовище, це унікальне місце на Буковині, де хватило би, наприклад, якщо б створити комунальне підприємство, власником якого, наприклад, була б обласна рада, так, і щоб ці всі прибутки від видобутку нафти і газу йшли в обласний бюджет, повірте, що більше половини наших видатків ми перекриємо. Це значні кошти, коли сьогодні осідають в кишенях частину чиновників неофіційно, там чорним налом, а частина там у Коломої компанії, там «Укрнафта», невірно «Нафтогаз», тобто ці структури. Ви знаєте, я не так давно замислився над тим, звідки слово «Україна», назва нашої держави. Є дуже багато інформаційних таких, так, припущень і звідки воно взялося. Я написав таку невеличку статтю, яку я потім ліквідував. Чому? Тому що у мене такий прогноз. Україна – це від слова «украсти». Значить, взяти «Украдене щастя» Івана Франка. Там є багато літературних творів класичних, де про це ми говоримо. Україна. Знаєте, мені стало потім боляче за те, що я таке написав на свою рідну державу. І я потім видалив цей свій маленький очерк, опус. Але я з кожним
днем, там, з кожним тижнем, переконуюсь все більше і більше в тому, що таки так воно, мабуть, і є десь. От на рахунок лісу, давайте повернемося все ж таки до лісу. На якій стадії зараз ця справа і що планується в найближчим часом? Якщо говорити про ліс, то сьогодні в тому числі заслуги нашої громадської організації і особливо з ким ми співпрацюємо, тому що міліції ми не віримо однозначно, прокуратура, суди не працюють. Єдина структура, котра ще більш-менш дихає на теренах України, взагалі Буковини, це Служба безпеки України. Принаймні ті кроки, котрі нам обіцяли в лісовій галузі, там, в інших сферах, я бачу, що вони дійсно виконуються. Тобто не розбігається слово з ділом. Все ж таки рух є. Да, рух є. І є ряд кримінальних справ, є біля 15 кримінальних проваджень саме по лісу, тому що сьогодні губернатор говорить, що у нас було дві урядові комісії, там, котрі не знайшли зовсім порушень там в цьому році, декілька місяців тому. Є внутрішні перевірки, які відбувалися теж у лісовій галузі, але жодна чомусь не виявляє перевірок. Але за нашу ініціативу, ми якщо грубо кривдними носом тикали владу, от тут є проблема, СБУ йшла на місце, виявляла цей злочин, фіксувала, викривала кримінальне провадження і справа направляється до суду. Фактично сьогодні державний механізм, як керівної структури нашої держави, він не працює так, як, мабуть, як повинно було. І все ж таки в цей непростий час, все ж таки, да, продовжити, будь ласка, я. Ні, ну, якщо в цифрах говорити, то сьогодні навіть самі лісівники звітують про те, що на 40% скоротився сьогодні вирубка лісу на Буковині. Ну, я не говорю там про всю Україну, про Буковину. Ну, цьому теж є ряд об'єктивних факторів, в тому числі і мораторій на вивіз кругляка, який сьогодні вже діє з 1 листопада, ці всі ешелони лісу, вони сьогодні йдуть. Але в цьому є пояснення. До 17-го року чи залишився дозвіл на вивіз на експорт кругляка сосни. Чому? Ну, тут можна їх і підтримати владу, і в якійсь мірі зрозуміти. Сосна – це не є порода дерева, котра… Ділова, да. А і в нас є надзвичайно багато, особливо в Житомирі, ну, на центральній Україні. І треба щось з нею робити. І слава Богу, що є цей фарсгофер, котрий там в Румунії сьогодні забирає ту неділову деревину. Крім того, є ще не ділова деревина, ну, тобто звичайні дрова, котрі теж купляє наш фарсгофер в Україні. І сьогодні ще є дозвіл на вивіз цієї деревини в Румунію. Я знаю, що в Чернівцях під час Румунії, коли була Румунія, Австро-Угорщина, було дві біржі номер один в Європі. Це була біржа крупного рогатого скота і біржа торгівлі лісом. Це було в Чернівцях, і сюди з'їжджались з різних. Ну, а зараз, може, бірж таких у нас немає? Є. Є, я вам більше скажу, дуже, дуже цікаву тему ми підняли. Є у нас біржа лісу, вона там на вулиці Стасюка знаходиться. Думаю, що лісівники і особливо наші переробники, ну, цим всі відомо, є нібито публічні аукціони з продажу деревини. А насправді є приватне акціонерне товариство, засновником, верніше, дві фірми, котрі між собою нібито конкурують. В одній з них засновник дружина Бурбака Максима, а в іншій засновник батько Бурбака Максима. Тобто це дві фірми, котрі сьогодні фактично керуються усіма аукціонами. Тобто сказав Бурбак, махнув там з барського плеча, дали цьому сьогодні підприємцю. Там той не угодний, тому не дали, значить. І сьогодні подивіться, ми говоримо там про якусь там переробну галузь, там виробництво. Лісопереробна галузь – це надзвичайно серйозна галузь для Буковини. Так. У нас є маса лісопереробних там, міні-заводів, там, пилорам тих самих. Я розумію, що там частина є неофіційна, частина офіційна, але сьогодні вони всі тільки починають відживати, тому що ну, в зв'язку з тим шаленим експортом ділової деревини, який йшов на Румунію, вони не мали що переробляти. А цими аукціонами керував Бурбак. Тому я думаю, що всі йому вони щиро дякують за те, що вони без роботи залишилися. Але з часом воно все відновлюється. Думаю, що все ж таки ми наведемо лад на нашій Буковині спільно з усиллями. Ми поборемо цю корупцію і в тому числі. Чим закінчилась історія з нападом на вас у квітні місці, яка була? Я пам'ятаю, що було таке багато інформації. Чим закінчилось? Знайшли когось, шукають, чи йде це слідство? Ведеться чи ні? Ну, тут, я думаю, я буду нещирим, якщо я не подякую нашій міліції, все ж таки, як їх не люблю, але тут вони спрацювали. 4 квітня цього року біля під'їзду будинку номер 39 по вулиці Щербанюка, де я проживаю, мене чекали, це був білий день, ну, 7 вечора, але було ще досить таке видно на вулиці. Мене чекали троє молодиків в капюшонах з металевими палицями, ну, добряче побили, я відлежав в лікарні там майже місяць.
Ну, а в той день так співпало, що я займався цілий день тим, що збирав наших активістів, і ми хотіли провести акцію протесту під обласною міліцією відносно призначення нового начальника міліції, який сьогодні до сьогоднішнього працює, це пан Пілігрім. Він з Донецької області. Я вважаю, що у нас досить своїх міліціонерів, ну, для чого нам Донецьких, я так вважав тоді, якщо у нас є свої. І ми були не згідні з цим. І якщо цілий день я був на телефоні і обзвонив активістів, ну, планувалися пікети, і тут ввечері я приходжу, додому приїжджаю, і мене чекають троє молодиків з палицями металевими, котрі побили. Ну, перша думка, то, що я офіційно написав в заяві повідомлення про злочин, це те, що я вважаю, що мене замовив начальник міліції Пілігрім. На жаль, чи на щастя, воно не так, і сьогодні це достовірно вже відомий факт. Спочатку міліція там мляво до того відносилася, але вже підключився Семен Семенченко, пізніше там інші люди на столичному рівні нажали на міліцію і знайшли трьох злочинців. І відносно одного справа вже пішла до суду. Відносно двох є окреме провадження. І дуже цікавий момент. Я не скажу, що я не догадувався, але ці троє злочинців назвали прізвище замовника. І, як ви думаєте, замовником все ж таки виявився той самий Максим Бурбак, котрого ми тоді мішали і мішаємо до сьогоднішнього дня проводити всякі незаконні дії, в тому числі і контрабанда цигарок, і лісова галузь, там і багато-багато чого іншого. То я думаю, що це була з його боку помста, можливо, навіть попередження, щоб нам не варто лізти йому, ну, поперек батька в пехло, хто кажуть. І от все ж таки він. Офіційно воно поки що немає матеріалів, тому що ми тільки ведемо перемовини з цими людьми про те, що вони офіційно не тільки на словах, а й написали про те, що хто. Ж повинно бути все юридично. Звичайно, звичайно. Ну, ми над цим працюємо, думаю, обов'язково ми справу доведемо до кінця. Поза того, що я готовий цим молодим людям пробачити, тільки що вони от все-таки вказали офіційно, не тільки на словах, а офіційно того замовника, а саме Максима Бурбака, який прізвище мені також відомо. Добре, вдячний. Щодо Лопушнянського родовища, які новини, на якій стадії це зараз справа? Є ряд кримінальних справ, є величезна робота проведена Службою безпеки України. Задокументовано факт незаконної видобутки нафти, незаконної переробки нафти. Але тут, як на мене, ну, це теж цікаво, але більш цікавіше то, що куди наша влада дивиться і взагалі яким чином надавалося дозвіл на користування тою земельною ділянкою, на якій розташоване це родовище. Може, влада не встигає просто щось зробити? Ні. Тут, я думаю, що десь я чув фразу, що кожен наступний губернатор їсть чорну ікру ложкою саме з того родовища. Але неофіційно. Тому що, ну, знаєте, мені кажеться, гріх від Бога, то так от такі речі дозволяти, то, що дозволяє співвлада. Я розумію, що це Лопушнянське родовище з'явилось не сьогодні. Воно з'явилось там ще за часів Бауера, там і Ткача, і так далі. Але що ми маємо? Ми сьогодні маємо земельну ділянку, котру безкоштовно надали у користування фактично олігарху Коломойському, котрий сьогодні видобуває нашу нафту. Мало того, надвірна «Нафтогаз», котра фактично є розпорядником тої землі і розпорядником цієї нафти, котру видобуває, вони зареєстровані в Франківській області. Тобто вони навіть ту мізерні податки, які сплачують до бюджету, навіть платять там. Нам жодної копійки. Але коли давали цю земельну ділянку в користування їм, в тому числі я був в обласній раді, і нас дурили фактично, по-буковинськи так сказано, тому що нам було озвучено так, що ніби ви проголосуєте, а надвірна «Нафтогаз» буде щороку, щорічно по 2 мільйони гривень сплачувати в бюджет Вижницького району на розвиток Вижницького району. Тобто це інфраструктури, це садочки, це дороги. Тобто ми розуміємо, що це, ну, справа потрібна. То ми проголосували. По-перше, тоді, коли ми голосували, був долар по 8, це було, ну, порахуйте, які це були кошти, 2 мільйони гривень. Сьогодні це зовсім інші гроші, але парадокс в тому, що вже 4 роки навіть і цього не сплачується. Ну, тут є таке прислів'я відоме, яке я не можу згадати, що можна пану, то не можна Івану. Це дуже старе прислів'я і, знову ж таки, народне прислів'я. Тому мені здається, що так воно і залишається і дотепер, мабуть. Але якщо включати максимум і бажати цього і боротись, так це, як це робить ваша спілка громадська, то що перемога все ж таки буде і повинна бути. Однозначно. Тільки хочу привести один приклад. Я думаю, що багато чернівчан, особливо підприємців, стикалися з такою проблемою, коли орендують приміщення, особливо це в місті Чернівці, ну, комунальне майно. Тобто майно або міської ради, або обласної ради. Я теж є підприємець, зараз немає, але колись в минулому мав в оренді приміщення міської ради комунальне. Якщо місяць просрочив оренду платежа, ну, з тих чи всяке буває, десь поїхав на море, десь був відряджений, десь там банально коштів не було. Все буває в житті. Так. То починалися дзвінки з прокуратури.
Тобто, чому ви не заплатили оренду плату? Одразу. Одразу, так. Да. Угу. То тут ми маємо 8 мільйонів гривень, котрі, виходить, не владі, не прокуратурі, нікому не потрібні. Тому що це винний олігарх Коломойський. Якщо, звичайно, підприємець заборгував 200 гривень там, чи 1000 гривень до міського бюджету, тоді починається галас, прокуратура, дзвінки, погрози і так далі. Тому я думаю, що це ми сьогодні, до речі, звернулися з заявою офіційно. Вірніше, я написав подання на Семена Семенченка. Семен дав Генеральну прокуратуру, і ось, я думаю, що на днях буде кримінальне провадження відносно нашого губернатора області, відносно губернатора Вижницького району за бездіяльність і приховування злочину. Є ось така стаття Кримінального кодексу, не пам'ятаю, там, ну, як воно там звучить, але приблизно так, що є приховування злочину, а це є злочин. Тому що 4 роки поспіль надвір «Нафтогаз» не платить на ці 2 мільйони щорічних, ну це є злочин. Про злочин проти наших буковинців, проти Вижницького району. Угу. Я думаю, що спільно ми, звичайно, ми цю тему не залишимо. Ми будемо, по-перше, висвітлювати її. А от їх сьогодні запитують, ну, які у вас повноваження. Та у нас немає жодних повноважень. Що таке громадська організація? Це там нас, ну, засновників троє, сьогодні нас там є понад 100 вже членів організації. Чому нас бояться? Тому що нечість боїться світла. Дякуючи вам, журналістам, ми висвітлюємо ці всі події, ці схеми тіньові, ці оборудки незаконні. Ми висвітлюємо через пресу, через засоби масової інформації, і тому влада боїться. Тому, якщо привернути увагу до любої проблеми на Буковині, повірте, що буде від того толку. Тільки не треба мовчати, не треба боятися. Як сказав Конфуцій, дорогу осилить ідущий, а владу дающий, напевно. Я так жартував із міліцією, із силовиками. Я продовжував вислів Конфуція. У своїх виступах ви прогнозуєте до кінця цього року або нову хвилю революції, або третій Майдан. Чи так? Це так чи ні? Так, але давайте почнемо з Конфуція. От, давайте. Мене просто дивує позиція, ну не тільки буковинців, напевно всіх українців. Ну, візьміть сьогодні людину, котра скаже, що я задоволений сьогодні життям. Немає такого, безумовно. Немає. Так хто сьогодні при владі? Президент у нас є лідер партії блока Петра Порошенка, котра виграє вибори, і в тому числі на Буковині. Ну це не парадокс? У нас сьогодні є куля в лоби, котрі грабують сьогодні державу, в якій сьогодні є війна. Є прем'єр-міністр, котрий виставляв своїм друзям десь там Могоричі, що він зробив перший мільярд в той час, коли держава війна. У нас є Бурбак, котрий смотрящий за Буковину, котрий очолює всі тіньові оборудки, які відбуваються в області. У нас є Каспрук, котрий фактично підлеглий Бурбака і Яценюка, і це одна банда. І сьогодні Каспрук набирає найбільше голосів на виборах до міської ради. Ну це хіба не парадокс? І потім люди запитують, чому ми так погано живемо? А не треба на когось пальцем показувати. А задуматись, коли ти йшов у кабінку для голосування, за кого ти голосував? Ти фактично дав добро, ти благословив ще на один термін цю саму владу. Ну хіба так можна? Ну інколи задають питання, а за кого голосувати? Тобто і такі є речі. І тим більше, якщо взяти до уваги маніпулювання свідомістю сьогодні, яке повністю, так би мовити, людина вже, дуже багато моїх друзів просто не знають, про що думати, про що говорити. Каже, я вже просто не знаю, кому вірити і кому не вірити. Саме це, мені здається, розхитування нашої свідомості і замилювання очей іншими проблемами, щоб відволікти нашу увагу від основних наших проблем. Цим займаються зараз, і я це бачу, і ну, особливо мені якось ніяково, але ми тримаємося все ж таки, і я впевнений, що такі організації, такі дії вашої громадської організації, вони дуже потрібні сьогодні нам і буковинцям, не тільки буковинцям, а українцям взагалі, я так вважаю. А якщо говорити про Майдан, дякую за підтримку, за розуміння, якщо говорити про третій Майдан, про третю хвилю революції, котра, на мою думку, вона просто неминуча. Є, я не пам'ятаю, там класичну схему революції там за Марксом, Енгельсом, там, якщо там верхи не можуть, то народ не хоче, приблизно так. Та сьогодні у нас вже просто ця палка вже, ну, вже перейшла всю межу. І я думаю, що у нас буковинець і українець, він не зовсім активний, скажімо так, до того часу, поки його безпосередньо ця проблема не стосується. Я розумію, що вже вона стосується, тому що у нас вже є ціни на газ, у нас є не тільки ціни на газ, у нас є ціни на продукти, у нас є паливо, причому у нас є курс долара, там, ну, і ряд інших проблем. Але зараз у нас на носі перші великі морози, у нас зима. Я думаю, що приблизно буде так. Відбудуться перші сильні морози, прийдуть перші платіжки за газ,
А по прогнозах, я думаю, що не секрет, що це просто буде, ну, колосальна ціна на газ, тому що сьогодні там, я не можу цифру назвати, бо вони там сьогодні то якісь субсидії перекривають, хоча вони мізерні ті субсидії. Да, субсидіями, да. Але в результаті, я думаю, що наш народ буде, ну, просто в шоці від того, що, що від тих платіжок, які вони отримують за газ. Вони просто або перестануть, не будуть їх платити, а пізніше наступний крок буде відключення від газу, від газопостачання. Це теж парадокс, це теж воно паралізує фактичну систему, а є у нас комунальні заклади, у нас є садочки, у нас є школи, у нас є лікарні. Уявіть, що буде з ними. Ну от особисто я, наприклад, 2 місяці тому я подав на субсидію, тому що ми не в змозі також з дружиною платити такі гроші за газ, і поки що нічого немає, тобто немає ніякої відповіді. Може, ви долучитесь до цього питання? Чи ви займаєтесь субсидіями чи ні? Ви знаєте, ваша громадська організація. Я не займався, але я бачу, що мені прийдеться займатися, тому що я зробив одну річ на виборах, я теж балотувався до міського, на міського голову, до другого туру не прийшов, але я у кожну поштову скриньку міста Чернівців, їх і 55 тисяч, плюс 5 тисяч там агітатори рознесли, я розповсюдив календарики, маленькі календарики, таких кишенькових. Угу. На тому календарику я прописав свій номер телефона мобільний. Ну, я не шкодую про це, але насправді дзвінки дуже різні і дуже цікаві. Особливо зараз актуальні субсидії. Правда, люди не розуміють того, що, ну, я не є чиновник, я навіть не депутат, я не можу впливати, владу заставити. Єдине, що можу висвітлити, можу допомогти оформити звернення, як мінімум, до Семенченка, угу. Ну, а Семен вже відповідно відреагує і можливо буде реакція. От таким чином. Тому я дуже багато дзвінків від пенсіонерів, особливо від людей пенсійного віку, про те, що потрібна допомога в оформленні субсидії. От так, у вас проблема теж, документи дали, відповіді немає. Ну, я думаю, що нам придеться все ж таки створити якусь або громадську приймальню, або десь якусь юридичну консультацію. Думаю, що не усилля, ну, дати зарплату одному юристу, який буде приймати громадян міста Чернівців. І таким чином. Я розумію, може, у них не вистачає людей, може, не вистачає на таку кількість велику оброблення документів, повинна бути певна кількість, напевно, і працюючих людей також. Них, може, не можна так зразу рубати з плеча, як кажуть. У них совісті не вистачає. Ага, совісті. Совісті і бажання. Да, ну, я думаю, що все ж таки питання з субсидіями якось буде потихеньку злагоджене у нас. Все ж таки ми будемо сподіватися і надіятися. Тобто кажуть, що надіжда умирає останній. І ще таке питання. Враховуючи акції протесту, які ви організовували біля обласної міліції та обласної організації у цьому році, ваша громадська організація співпрацює з добровольчим батальйоном «Донбас», так? Так, так. Чим покликана така співпраця, враховуючи, що ваші структури знаходяться, скажімо, ну, в різних куточках України? Ну, все дуже просто. Почесним командиром і фактично засновником цього батальйону добровольчого, це є Семен Семенченко, помічником, консультантом, якого я сьогодні являюся. У мене є, ну, досить такі теплі, досить дружні стосунки з бійцями цього батальйону. Багато бійців пройшли реабілітацію. У мене є, не хочу рекламою займатися, але назву не буду називати, але у мене є власний туристичний комплекс. Бійці цього батальйону відпочивали там, проходили реабілітацію, ну, не тільки батальйон «Донбас». В свою чергу там, ну, вони там нас підтримали, підстраховували на акціях. Ми забезпечили їм там автомобіль, джип, там такий пікап, де можна там кулемет встановити, там десь там подарували теж бійцям батальйону «Донбас». В свою чергу, ми, коли звертаємось до них по допомогу, вони нам жодного разу не відмовили. Останній раз, коли прийшлось просити не тільки Семена, а й бійців про допомогу, це була акція під обласною адміністрацією. Якраз це була акція люстрації, протесту відносно саме вирубки лісів. Тому що коли от ми Семен приїхав перший раз на Буковину, можливо, не перший раз, але перший раз до нас у гості приїхав. Ми його повозили Карпатами, подивилися в лисі Карпати. Він, звичайно, був в шоці. Він підняв це питання під міністром АПК, який є сьогодні по квоті самопомочі. Міністр АПК підняв це питання на кабінеті міністрів. І Яценюк дав доручення створити комісію урядову. Туди увійшли Генпрокуратура, МВС, Мінекології, МінАПК. І від громадськості включили мене і нашого активіста Дарчука. Пізніше, коли дійшла до комісії, ті матеріали вже в Чернівці, для того, щоб координувати десь дії, ну, хтось мусить координувати роботу цієї комісії. Угу. Ну, для мене був взагалі парадокс, тому що віддали координацію, мало що міліцію, а ще й ВДСБС. Тобто ті, хто кришує сьогодні вирубку лісу, тим дали курірувати роботу цієї комісії. Нас взагалі вичеркнули, так би нас і не було. Коли звернувся до Пілігріма про те, що, ну, ми мало з того ж заперечуємо, так не може бути. Комісія створена фактично за нашою ініціативою, а нас до комісії не допускають. Чому не допускають? Що, чого бояться?
Якщо ви нічого не переживаєте, все по закону. Будь ласка, щоб ми ж не хочемо втручатися. Ми будемо з боку. Якщо є незаконна виробка, зафіксуйте, будь ласка. Безумовно. І в нас є вся Буковина, у нас є 8 лісових цих. Лісокомбінатів, 8 на Буковині. І ви собі можете уявити, що десь близько 7 чоловік за 5 робочих днів перевірили всі 8 лісгоспів на Буковині. А я їм говорю офіційно про те, що вони могли за 5 днів тільки добре попити, поїсти, відпочити на Буковині і поїхати. І звіт, звичайно, тої урдової комісії був про те, що все на Буковині нормально, у них не зійшлося 20 кубіків, тобто один лісовоз лісу. Після цього ми почали ще більш активну роботу, і от результат є 15 кримінальних проваджень, котрі СБУ порушило, по саме незаконній виробці лісу, мораторій, в тому числі, про заборону експорту лісу, ну і так далі. Але ми говоримо, що було далі. Далі ми побачили, що після цієї комісії уїхала, реакції жодної, тому треба було якимось чином відреагувати. Ми відреагували, ми провели акцію протесту біля обласної адміністрації. Коли ми готували акцію протесту, один заступник губернатора нашої області, до сьогоднішній день працює, повідомив про те, він не залякував, правда, він просто попередив, що вас чекають на час акції тітушки, будуть лісівники, вас візьмуть в кільце і поб'ють. Тобто краще акцію не проводити, тому що буде така проблема. Наскільки я знаю, цього не відбулося. А чому не відбулося? Тому що я одразу набрав Семена Семенченка, повідомив про це, сказав, що Семен, потрібна допомога. Ми активісти добре, я на здоров'я теж не жаліюся, але в нас є з нами діти, з нами дівчата, з нами люди пенсійного віку. Тобто я за них переживаю і тому потрібна допомога. Семен миттєво відреагував, він вийшов на центральний канал телебачення, вийшов на 24 на 112 канал. Через телебачення звернувся до міністра Авакова, до керівництва Буковини і сказав, що він сам буде присутній на цій акції. Що будуть бійці батальйону Донбас, якщо буде якесь протистояння, це буде Мукачево-2. А Мукачево-2 на Буковині ми не допустимо. От таким чином Семен так політично, дуже дипломатично, і він розрулив цю ситуацію, що у нас дійсно не було там тітушок. Тобто, пане Ігоре, я думаю, що ви також вважаєте і надієтесь, сподіваєтесь про те, що буде порядок у нас все ж таки, нарешті. Звичайно, що буде. Тільки я думаю, що без цієї третьої хвилі революції, щоб цих мародерів, котрі сьогодні фактично керують нашою державою, щоб їх в якийсь інший спосіб усунути від того корита, котрого не можна відірвати їх сьогодні, просто ми не можемо. І я не раз прогнозував про те, що нашу владу, оцю, що саме прийшла, чекає доля Чаушеску. Тому що не можна так поступати з людьми. Люди прийшли на той Майдан, люди загинули, люди мерзли там, вони покладали якусь надію, вони дали кредит довіри цій владі. А що вони зробили? Так сьогодні візьміть любого пенсіонера, любого простого, звичайного чернівчанина. Так він вам скаже, що вони за партії регіонів жили краще, ніж сьогодні. Це однозначно. Я сам був на Майдані, і хлопці мої загинули, і там з дружиною мав проблеми через те, що їх оби за мене хвилювалася, і там мама так і так далі. І чесно, я задумуюсь, чи варто було це робити. Та це питання. До речі, я хочу сказати нашим телеглядачам, нашим радіослухачам, що вчора Ігоря Жижіяна обрали головою Асоціації громадських організацій Буковини. Ми вас вітаємо з цим. Дякую. Я так думаю, що це не просто так вас обрали, все ж таки це було чимось підкріплено і продиктовано. І я бажаю вам на цій посаді також успіхів, подальших вирішення тих наболілих проблем, які сьогодні хвилюють буковинців, і не тільки буковинців. Друзі, у нас в гостях був голова громадської організації «Патріотична громада Буковини», активіст Ігор Жижіян. І ми будемо закінчувати. Я, Богдан Ласівко, прощаюсь з вами. Це була програма «Ласівчине гніздо». Нехай вам щастить, і давайте сподіватись, як завжди, тільки на краще.